А він один на один баранцем. Його роки повільно відводити без різких рухів. Це був неправ, коли ти його попав, коли він тут лежав. Ти типа, да, я умнік, я тут роблю, я мужа. Вони акуратно, акуратно. Все, що було в наших силах, ми зробили. Ні, мама. Близько 2 години 30 хвилин ночі, 05.11.2016, нам прийшов виклик на планшет. Поступило завдання, що за адресою місто Луцьк, вулиця Данила Галицького, біля бару «Золота підкова», рухається автомобіль, в якому знаходиться особа в стані алкогольного сп'яніння. Даний автомобіль люди зупинили, забрали ключі від автомобіля та викликали поліцію. Прибувши на місце події, ми виявили водія, який керував даним транспортним засобом, виявили свідків, які надали пояснення, що дійсно бачили, що дана особа керувала транспортним засобом. Ви знаєте, за що вас затримали? Мене за що затримали? За що? Ні, я вас питаю, чи ви знаєте? Ну, я знаю, за що мене затримали. А за що вас затримали? Ні, за що. Ви думаєте, що ні за що? Да, ні за що. Я стояв, я сів в машину, я шукав свої документи, правильно? Я собі шукав документи, забирав, коротше, з ним телефон, який стоїть більше, ніж їхня зарплата, то не важливо, коротше, ладно. Я забрав те, вони прийшли і сказали мені, що я їхав. Нікуди не їхав, машина була холодна. А чого вони не прийшли, не попробували там, не виклопну, не туди, не сюди, вона була холодна. Після цього водія було освідовано в наркодиспансері в нас. Доставлено в міськвідділ, складено адмінматеріали, протокол про адмінправопорушення за статтею 130 частиною 1 Кодексу України про адмінправопорушення, а також винесено постанову за порушення правил дорожнього руху, частина 1 статті 122 за парковку на зупинці для машин. Мене забрали. Результат слідування на даний момент можу сказати, знаю, що більше 1.0 це прошло. Більше одного права. Ну, типу, так і було, типу, що я був всередині, так, ставався, але я вийшов на двір, мені сказали, що я їхав за рулем п'яний. Така ситуація. Тут такі допомога якась може. А адреса і хай. Ну, типу, я повинен до вас питатися, що як ви скажете, як правильно говорити. Вулиця Берестянська, 6. Я розумію, ні, просто, я просто хочу сказати, що мені сказати, просто, як мені зараз дядь мене зайобують, реально, такого серйозно, то стоять наді мною і кажуть, що ти там пив, кажу, я не пив, я живу біля того Техаса, що там. Ну, типа, я не буду падати на жалость, типа, там, вони, да, я сам вдарив руку, здер, короче, шкірку з руки, рука болить, ладно. Ну, вийшло так, що я нічого не зробив, я заліз в машину і шукав свої документи, ті забрати свої гроші, свої права, свій кошелек, все ті забрати. Поки я туди-сюди, прийшли, він забрав мене все, коротше, зразу состав. А він навіть не спитав нічого, що і так. Машина тут була, ну, типа, да, я був неправ, машина стояла не в тому місці, не в той час, правильно. Він прийшов і нічого не об'яснив, він забрав все в мене. Я, ну, він не об'яснив нічого. Прийшов і забрав. А потім він доказує, що ти їхав, тебе зловили п'яним. Як я не їхав, машина стояла. Автомобіль ваш? Автомобіль мій, так. Ти об'ясниш мені один на один. А він один на один баран сам. Хто мені об'яснить, що? Який не знає, що він прийшов мені казати. Він не знає, що він хоче мені сказати. Бо це його робота, і має робити те і те. А він мені сам не об'яснив нічого. Понимаєш? Він з нами прийшов розказувати, типу, да, я умнік, я тут роблю, я мусор. Я типу, тобі докажу. Ні, я говорю за нього. Воно так і є. Але він сам мені нічого не розказує. Просто як біля нього стоїть 5 таких, як він, то він буде фиркати розказувати мені. А що він сам? Він ніхто сам.
Він ніхто сам і не сам. Відбулася бійка. Тільки нам, якби досвідчені міліціонери, нам дуже часто люблять розказувати, що є досвідчені. От в деяких випадках треба дослуховуватись. Ми бійку припинили завчасно, тобто зарано втрутились. А нам хлопці розказували, що бійка має відбутися, мають начовти один одному обличчя. От. І тоді вже спокійно можна розбороняти, оформляти, приймати, якщо є потреба, якщо ще якби. Не задовільнили один одного. Бійка відбулася по вулиці Данила Галицького. Це вже все було після закриття нічного клубу «Стара Підкова». Ліву руку повільно відводите без різких рухів. Всі учасники бійки поводили себе більш-менш адекватно. Тобто вони почули, вони розійшлися. А ось цей чоловік, уже як ми починали від'їжджати, почав смикати ручку автомобіля нашого патрульного, висловлювати претензії. Я позую. Добре, можна позаяти? Можна. Але добре сам з собою? Ні, беру з вами таку. Що ви за свої діла, що ви зробили? Ви будете відповідати. Ви ще раз відповідаю. Ти за свої діла відповідати? За свої злоби відповідати. Друзі мої, довелося вийти, неодноразово попередити, що припинив свої хуліганські дії, ніякі мовляння не діяли, він продовжував нецензурно висловлюватися, шарпати заформлений одяг, ну і так далі. Довелося, я особисто його кількаразово, три рази попередив, що або ти припиняєш, або ти будеш затриманий, доставлений в вузький відділ поліції. На четвертий раз він був затриманий, і ми його провезли оформлятися. Ваші результати. Ти напився, навчися відповідати за свої вчинки. Будь відповідальним громадянином. Присядь на лавочку. Ні, я позаю. Ні, ну стоп. Я не присядь на лавочку. Я не присядь. Я все нічого порушив? Так, громадський порядок. Ось є телефон там? Є? Є. Там немає телефону. Що я вам сказав? Ну, а нам домашній телефон, ніякого телефону немає, взагалі. Який домашній телефон? Ну, взагалі, ніякого телефону, так що? Немає. Да. Я тобі хочу доказати то, що ти був неправ, коли ти його копав, коли він тут лежав. Все. Чесно тобі сказати? Не чесно на камеру. Мені сказати. Не на камеру. Мені... Мені так само. Чув мене? Я стояв на вулиці, він вискочив з магазину вже, почав на мені рвати оце все, що ви бачите, що на мені є. Це він це порвав, він на мені, почав мене душити. Він мене до того парапета придушив за горло, просто. Особисті неприязні відносини. Просто. Він почав мене душити, я його відбив, відкинув від себе, достав пістолета з кобури, передьорнув, вистрілив два рази вверх, його це не зупинило, він на мене не кинувся далі, ми ступені впали, затялася бійка. Почали витягуватися? Ну, звісно, почали витягуватись. Або мене закалюйте, блядь. Так само нахуй, або роз'їдають. Ну що, 10-15 хвилин трошки людини в нас запал зійде, правильно? Його всі відпустять, ніхто їх тримати не буде. Попитається, ну, ну, хвилин 10-15 зараз запал чоловіка спаде, правильно? Роз'їдають. Ну. Він трошки бачить, щоб буде усвідомлювати, що він робить, правильно? Ну, трошки зовсім прийшов. Він все усвідомлює, що прийшов, він робить. Прийшов якась нормальна людина, а потім почала буянити так і поводити себе неадекватно. То що ти? Сіла. Усмислить, що він робить. Все, далі ми... Всі ми розуміємо, що ми правильно робимо. Що я тобі зробив? Так, ти за мене тут, блядь. Слухай, не базарно. За мене тут, блядь. Ти, сука, за свого, блядь, чорта, блядь. Попадаєшся мені, сука, на очі, я тебе захуярю. Поняв? Ти, сука, гандон. Давайте пішли. Сука, за підера, сука, ще закривають нас.
підор. Диви, що ти цим підором хочеш. Ти, сука, підор. Я тобі кажу, я вийду, я тим басейн. Швидше за все, з тих пояснень, які ми отримали, це була звичайна сімейна сварка. Тобто вони посварились там щось за якісь свої проблеми, чи то за роботу, чи то за благополуччя в сім'ї, ну, типу такі речі. І далі, що він зробив, я коментувати не можу, тому що я не знаю. У нас тільки факт того, що цей чоловік, зі слів тих осіб, які перебували в приміщенні, взяв до рук кухонного ножа і сам наніс собі тілесні ушкодження в районі живота. Стан з браком вже 3 роки. Ви тільки довго проживаєте? Ні. Хто ще? Мама. Вона там, значить, дуже пікне. За що сварилися? Добре йде? Ні. Ні? Добре, він просто випавши був. Добре заяву писав? Ні. Що сам сказав? Ну, довела вже жінка? Так, да. Я довела. Я просто сиділа і лежала. Ой, малий лежав, я його вдягала. А квартира кому належить? Вам? Так. Да. Нам треба для вирішення питань, по суті, вилишити ножик. Жах, що? Ножик треба вилишити для вирішення питань, по суті. Заяву напишете добровільно, огляд квартири, місце події. Алло? Ви ж власниця, так? Так. Да. Ну. Все добре? Ну, то як ви власник, то від вас на дозвіл на огляд приміщення. А нічого там не буде? А що ви будете оглядати? Ну, вилучив ніж. Хочете вилучити ножа? По прибуттю на місце, коли ми вже тут були, то його вже на ножах виносили до швидкої. Але він почував себе нормально, був притомний. Все, це наразі вся інформація, яка в нас є. Ну, приблизний вік чоловіка 23 роки. Слідчі оперативно викликали, прибула на місце, відбирає наразі пояснення. Він сам все зробив. Є вопрос. Давайте я буду диктувати, будете писати, я прочитаю, я підпишу і все. Є вопрос? Ну, якщо він зараз заяву напише, ми ж з ним не спілкувалися, не напише він заяву? Що він має писати? Нехай напише. І що, сильно загнав? Що? Сильно лежав загнав. Ні. Тільки трошки. Я тут, бо дзвонив дядько, сказав, що перев'язаний, все добре. Нічого там страшного. А свідомість так що? Що? Ні. Це як дитина. Чим дитина не багалася, ви не плакали. Взяв він трошки там себе поранив, от і все. Висадив, блядь, два пасажира. Я так розумію, потуши, да? Будь ласка, цигарку. Ви знаєте, що це вулиця і що тут заборонено курити. Ну що ви собі дозволяєте? Мені вже здається, підніміть, будь ласка, викиніть якийсь смітник. Ви під'їхали, вам треба зупинитися так, щоб не порушувати правила дорожнього руху. В даному випадку автомобіль стоїть в другий ряд. Що заперечує? Ви ж говорили, що наша піде. Розумієте, не можна так вам. Раз. По-друге, не можна з багажника їхати виглядати. Ну не можна. Ну що ви не розумієте? Що вам ще розжовує? Зупинка в другому ряді, на аварійних вогнях, правильно? Так. Чому без причини? З технічних причин? Ні. Сказав, що це ви водій даного транспортного засобу? Мій товариш водій. От ми з ними будемо спілкуватися. Він сказав, що це просто для того, щоб його бачили, а не для того, щоб якась технічна справа. Щоб промотати відео двох інспекторів чи що? Я не знаю, що ти штрафуєш? Давайте, давайте. Не повториться цього. Молоді водії. Для початку, транспортний засіб, здоров'я треба забирати. Як мінімум. Якщо не заводиться, відпихають. Ми відпихаємо зараз. Відпихайте вже. Даний транспортний засіб був припаркований у другому ряді. Плюс було пояснення з двох свідків, які вказували на даний транспортний засіб, що який рухався по вулиці Винниченка, що двоє осіб виглядали з багажника. Вигукували різні непристойні речі. Ми зробили зауваження, просто обійшлися профілактичною бесідою. Молоді люди ніби реагують, вирішили не псувати їм настрій, якби в плані фінансовому плані, а просто зробити зауваження, провести дуже профілактичну бесіду і об'яснити, що це не жарти, бо граються на даний момент якби своїм життям. Ви здійснили правопорушення, до вас безпідставно ніхто не підходив, правильно?
Як такого вже порушення поправ, вона була технічна поломка, заради якої він включив аварійні вогні, став... Це зараз ви так викручуєтесь, і ми вам даємо так викручувати. Тому що, є відео двох інспекторів, я вам вже кажу, як було, як ми розмовляли з водієм. Не було так. То, що ви зараз такі розумні речі закидуєте, це не означає, що було в дійсності так. Насправді, хотілося просто, щоб ви зрозуміли, що це ваша безпека, це ваше життя. І це не гоже отако їхати на будову, як буде сурово. Ну, я розумію, весело, компанія і якби, всі друзі, але ж, ну, хлопці, бережіть себе, в першу чергу. Ми вас прекрасно розуміємо, ви нас дуже розумієте. Лукашинський районний суд визнав винним у вчиненні адмінпорушення суддю Луцького міськрайонного суду Андрія Сівчука, а саме за керування авто у стані сп'яніння. Нагадаємо, що 1 вересня 2016 року Андрій Сівчук перетнув залізничний переїзд на Червоне. Після цього патрульні поліцейські спинили його і почули різкий запах алкоголю від водія. Якщо ви відмовляєтесь від проходження, автоматично підтверджуєте, що ви в стані алкогольного сп'яніння. Я вам пояснюю. Тобто тест ви не будете проходити ні на місці, ні у лікарні. Останній відмовився проходити будь-які алкотести, через що на нього був складений протокол за статтею 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Сівчук не з'явився на жодне судове засідання щодо розгляду складеного на нього протоколу. Я все розумію, що це все робиться з метою. Мабуть, що затягнути. Ну, то ви ж попереджали вже сік той раз. По-моєму, краще, чим ви пояснили того разу, я не бачу. Що якщо не з'явитись, то вже три рази попереджали. Ні, ну я не буду його відкладати. Так можна, а там три місяці закінчиться. І, на жаль, я на це не погоджуюся. Врешті-решт, суддя Лукачинського районного суду Василь Корнелюк прийняв рішення визнати винним Андрія Сівчука у вчиненні правопорушення. Згідно закону, він наклав на нього штраф у розмірі 10 200 гривень та позбавив права керування авто на один рік. Додамо, що суддя Сівчук не вперше був пійманий патрульними поліцейськими на адміністративному порушенні. Раніше Лукачинський районний суд розглядав інше правопорушення судді Сівчука. Тоді, у серпні цього року, він порушив правила паркування, на думку патрульних, і не зупинився на вимогу поліцейського. Втім, суддя Корнелюк не визнав Сівчука винним. Ще дві постанови патрульних щодо порушення правил дорожнього руху Сівчук нині оскаржує у Ківерцівському міськрайонному суді. Я вас пам'ятаю. 130-му ми пропускали через вас. Ну. Так а чому ви? Не знаєте, що закон забороняє керувати транспортним засобом в алкогольному сп'янні? Андрій Євгенович? Ну, ви відмовляєтесь? Ви відмовились. Згідно закону України про національну поліцію, Кодексу України про адміністративні правопорушення і правил дорожнього руху. Відмова – це те ж саме, що ви визнали свою вину, що ви знаходились в алкогольному сп'янні. Поступив виклик, що по поданні адресі невідомі люди намагаються проникнути по драбині в квартиру. Я вам скажу, ви все правильно зробили, що ви викликали, що були б свідки, що ми не ламаємо. Правильно, ви все правильно зробили. Добрий вечір. Цього нічого не відрицаю. Наша тьотя поїхала дітей повезти на поїзд. Вони поїхали в Київ до батька свого. Діти забрали з собою ключі. Її ключі залишилися в сумці. Вона пішла без сумки, бо відповідно на потяг. Сіла маршрутку, згадала, що немає ключів. Діти дзвонить до нас. Давайте, чи нас немає запасних ключів, бо в нас колись вони були. І ми пробували, вирішили, як немає, що робити. Ми вирішили вікно полу відкрити, залізти і пробувати провернути ручку, чи відкриється вікно. А що, як ви зараз будете в квартиру потрапляти? Ну, як не потрапимо, не будемо ночувати. Просто всі речі там. Будемо чекати, поки діти ключі передадуть назад. А ви десь тут на другому. Там вікно туди вже вилазили на це, просто що не можна вікно відкрити. Я прижмеш тобі руку до тебе. Бачите, там не лізь. Вставай. Лучше викликати службу. Скажеш. Коля, акуратно, акуратно. Ми просто вже змагалися. Чуєш, ти чого? Ні. Там прислаю просто, до самого кінця. Візьми за неї. Там ключі, я візьми за неї, слухай мене. Піди рукою вліво, і там є защолка. Вліво. Вліво. Так нам нас однадьор ви, що ви відкриєте.
намагались надати їм допомогу потрапити в власну квартиру. Ну чого вам там не далося, вдвоє лазили? Чесно сказати, дуже якісні вікна. Що плюс виробникам. А ламати не хочеш? Да, а ламати ну, трошки шкода. Допомагаємо людям да. В їхніх бідах. Допомога не підлужим людям. Ой, дякую. Все, що було у наших силах, ми зробили. Мою маму.